На Майдан залишаються тут керівники ваших фракцій, залишається телебачення. Якщо ви покидаєте вулицю Первомайська, міліція відразу заходить до адмінприміщення. Що це дає? Це ми просто так само просто пішли. Ребята, вы взрослые люди, вы определитесь, пожалуйста, вы же не мальчик. Ну скажите, если, смотрите, ребята, если вы с людьми, давайте мы вместе организуем, защитим наш город. Давайте сделаем блокпосты от петушек. От харьковчан, от всех. Вот, отряды Майдана и вместе организуем совместное патрулирование. Чего бояться? Мы организуем совместное патрулирование. Выделенные машины. Встречаемся с активистами. Вместе с милицией будем патрулировать. Будете працювати, вы розумієте? Люди бояться милиции. Так а люди не будут. Кто вы? Люди вам навіть не довіряють, а ви що говорите? Дайте сказати, тихо! Чому ви говорите від... Ребята, по одному! Возьми мегафон. Скажи, я член виконкому сільської міської ради такого. Та тишина! Мегафон, я ж не можу. Він не працює. Ну, нажал. Да, я разумею. Краще говорить. Ситуація така. Мене звуть Такул Олександр Васильович, я член виконкому Сумської міської ради. Я сюди прийшов після того, як виживати. Підходьте ближче! Що апаратура не работает? Саш, ні, ну давайте так. Давайте просто... Переговорчиків було тут за всі дві години. Говори нормально, все нормально. Дуже багато було переговорчиків. У кожного були свої вимоги. Я намагався переконати і тут, і там. Ніякого протистояння насправді зараз немає. Не треба ескалації насильства. Вони захищають зброю. Вони мусять це робити за своїм статутом. Тут зброя. Якщо вона попаде в руки будь-які, тут буде кров. В Сумах нам крові не треба. Достатньо, що вона і в інших містах, і в Києві. Вони, міліція, ми зараз не кажемо про вчора, позавчора, про розхід. Вибачаюсь, якщо міліція з народом, нехай залишається зброя в них, і вони з цією зброєю переходять на бік народу. Хочете, щоб вам зброю дали? Ні! Вони хочуть, щоб ми пішли, і вони пішли. А як це змінює ситуацію? Просто всі розходяться. Вона мені не потрібна, не потрібна вона. А вони мають, так вони прийшли на бік народу. Командир каже, що ми з вами, з усіма, хочемо совместні патрулі зробити, щоб ходити в порядок в городі наводити. Ти розумієш? Ми побачили, що вони знали. Але так вони не поважають. Як я був боявся, що мене він вдарить? Зачем? Я бачу, ви вірите їм, хоча нічого не своє хочуть. Я тому чоловіку здесь не вірю, Януковичу. Ваше чистіння. А печати останні, і так стоять. Так, давайте, а там що за тих, що ми з моїми людьми бої вирушили? А чого вони нас бояться? Пусть вони сюди вийдуть. Пусть вони сюди вийдуть, і ми з ними поговоримо. Мене предложили.
оружейник. Делегаты от них к нам. Не оружейник, наряд останется как есть, выйдут и кричат. Мы с народом. Все. И мы вместе на маршрутке уйдем. И мы идем на Майдан. Третья десятка. Они молчат. Сюда щиты! Экономический момент, через который... А тут иммунизительно смотрите. Пол Украины не унизительно, а тут иммунизительно. Щиты. Какие-нибудь оружейки щиты закроют. Что оружейки их закроют, свои щиты? Кто наряд оставит? Выйдут сюда, мы вместе на маршрутке домой. Народы сюда, их все. Начальника пусть хоть выйдет. Чего делегация туда ходит, а не они к нам? Пускай они к нам приходят, а не мы к нам. Или звезды. Кто кому зарплату платит? Мы как им ходим, Кто я такой? Куплено за наши гроши. Уроды! И он тоже за наши гроши. Тоже за наши налоги. Не стоит. Понимаешь, такая двоякая ситуация. Тихо, ребят. И шо? Если не зайдут, вернёшь. Пусть пацаны скажут. Ну давайте, отойдите на 300 метров. Хай выйдут, мы отойдём. Хай выходят, мы отойдём, когда они выйдут. Что сказать? Пускай выходят сюда, народ. Зачем вы приходите? Ты же это знаешь, что тебя обманывают. И что ты приходишь? Потому что эти люди держат. Кто тебя держит? Ты сам за руку. Мы отходим, и они исчезают. Отходим!